Понад 5,5 мільйонів дзвінків. Стільки обробив контакт-центр компанії «Нафтогаз» за минулий рік. Там пояснюють, роботи дуже побільшало, адже минулого літа до «Нафтогазу» перейшли 10 мільйонів клієнтів. Які найнезвичніші прохання, з якими люди звертаються в контакт-центр, знає кореспондент ТСН Дмитро Фурдак. Контакт-центр компанії «Нафтогаз» – наче великий мурашник. Безперестанку на дзвінки та письмові повідомлення відповідають 1,5 сотні операторів. Операторка кол-центру Валентина Пуцитарю згадує, на початку повномасштабної агресії Росії клієнти «Нафтогазу» навіть повідомляли про пересування ворожих військ. Нам телефонували люди з Херсонської області, вона на той час ще не була тимчасово окупованою. І вони нам телефонували і розповідали про рух ворожої техніки, про дислокацію, кількість окупантів, про види техніки, в яких населених пунктах вона знаходиться. І ми це все фіксували і потім передавали у відповідальні органи. Влітку минулого року роботи в контакт-центрі побільшало в рази. Тоді близько 10 мільйонів домогосподарств перейшли до «Нафтогазу» як до постачальника останньої надії. 12,5 мільйонів споживачів – це і велика відповідальність. Вони потребують допомоги, потребують консультацій. Тому я хочу нагадати, що в нас працює контакт-центр «Нафтогазу». Це 140 операторів, це люди, які працюють кожного дня без вихідних та перерв, для того, щоб надавати консультативну допомогу тим споживачам, які цього потребують, а таких багато. В один день контакт-центр приймає близько 70 тисяч дзвінків та повідомлень. Найчастіше питання, з якими звертаються люди – перевірити стан рахунку, передати показання лічильника, дізнатися номер особового рахунку, зареєструватися в особистому кабінеті. Крім цього, оператори контакт-центру консультують не лише з питань компанії «Нафтогаз України», а буває таке, що допомагають встановити мобільні додатки Viber, Telegram, можуть консультувати з приводу, як отримати пільгу та субсидію, можуть консультувати з приводу платіжних систем, якщо клієнт не може розібратися, як йому сплатити, наприклад, Приват24, та можуть реєструвати інформацію по людям, які звертаються з приводу того, що їх житло було зруйновано. З людьми, які безпосередньо постраждали від російського терору, розмовляти найскладніше, розповідає керівниця контакт-центру. Буває таке, що оператори разом з клієнтами плачуть, то ми потім знімаємо оператора з лінії, щоб він трохи міг заспокоїтися і далі спокійно працювати. Операторка кол-центру з гордістю розповідає про наших захисників, які дбають не лише про те, щоб ворогу на фронті було не переливки, а й за міцний український тил. Наші герої, які знаходяться зараз на передовій, і у них з'являлась хвилина, можливість зателефонувати нам, і вони телефонували, щоб дізнатись, якими ще, можливо, доступними способами можна заплатити за спожитий газ. Вони хотіли заплатити, щоб не лише були кошти наперед і тому подібне, а щоб і в майбутньому ті люди, яких немає зараз фінансової можливості оплатити за спожитий газ, щоб це розповсюджувалося і на них. Я хотів би подякувати нашим клієнтам, в першу чергу домогосподарствам, приватним споживачам, які у такі складні часи відповідально ставляться до сплати своїх рахунків. Найприємніша частина роботи, кажуть у контакт-центрі, коли проблему клієнта вирішено і він дякує за допомогу. Дякую вам за оперативне реагування на мою заяву. Мирного неба над головою та вільної, незалежної української землі під ногами. Щиро вам дякую. Разом до перемоги. Слава Україні! Дмитро Фурдак, Владислав Коток та Сергій Трачевський. ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.